Ситуація на сході стабілізується. Бойовики не стріляють з важкого озброєння. Втрат серед українських бійців немає. За добу 34 обстріли. Ворог переважно веде неприцільний вогонь зі стрілецької зброї, відзначають у штабі. Найбільше провокацій на Приморському напрямку. На Донецькому напрямку двічі під вогнем зі стрілецької зброї опинилися українські укріплення біля шахти Бутівка та Зайцевого. На Луганському напрямку єдиний обстріл нашого опорного пункту з гранатомету зафіксований близько 13-ї години поблизу Кримського.